Вітаю всіх наших телеглядачів. Останніми роками люди все більше почали застосовувати на своїх присадибних ділянках гербіциди, пестициди, агрохімікати. І це спричинено тим, що це з'явилося в продажу. Тож сьогодні ми до розмови запросили начальника відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Смілянського головного управління Держпродспоживслужби Віктора Вікторовича Крижанівського. Вітаю вас, Віктор Вікторович. Хотілося б у вас, як у професіонала, вже дізнатися, взагалі, які пестициди і агрохімікати дозволяється використовувати на присадибних ділянках. Адже раніше, я ж кажу, ми чули про це лише там десь в сільському господарстві, на великих підприємствах. Там це тепер вже звичайна людина має до цього доступ, до яких препаратів і як їх обирати. Для того, щоб ми спілкувалися на одній мові, я хотів би вам зачитати самі терміни, які визначають, що таке агрохімікат. Що таке пестициди? То пестициди – це токсичні речовини, їх сполуки або суміші речовин хімічного чи біологічного походження, призначені для знищення, регуляції та припинення розвитку шкідливих організмів, внаслідок діяльності яких вражаються рослини, тварини, люди і завдається шкоди матеріальним цінностям. А агрохімікати – це органічні, мінеральні і бактеріальні добрива, хімічні меліоранти, регулятори росту рослин та інші речовини, що застосовуються для підвищення родючості ґрунтів, урожайності сільськогосподарських культур і поліпшення якості рослинної продукції. Використання всіх пестицидів, агрохімікатів регулюється санітарними правилами по транспортуванню, зберіганню, використанню в сільському господарстві. Ці правила, я ще раз наголошую, були прийняті в 1998 році. Цими правилами регулюється, як повинні зберігатися, транспортуватися, використовуватися агрохімікати і пестицидами. В залежності від токсичності препаратів, а вони є, розділяються по класу небезпеки, токсичні, малотоксичні, середньотоксичними, оцим в залежності від їхньої дії, і виходять від того, де їх можна застосовувати. Є, кожен рік видається в Україні перелік пестицидів і агрохімікатів дозволено до використання в Україні. Більше 3600 пестицидів, агрохімікатів, які дозволені до використання в Україні. Цим довідником також врегульовано, що можна продавати в роздрібній мережі для використання населенням. Їх кількість значно менше. І дозволяється до роздрібної торгівлі тільки агрохімікати 3-4 класу небезпеки. То це малотоксичні речовини або нетоксичні. Цим довідником передбачено певна інформація про будь-який агрохімікат, який дозволений до використання. Дуже важливо при використанні любого агрохімікату на присадибній ділянці уважно почитати на етикетці, що там написано. Це токсична речовина. Раніше було дуже зрозуміло, бо називали це отрутохімікати. Це отрута. Отрута може бути для рослини, отрута може бути для комахи, але це отрутами. І треба дотримуватись тих правил, які написано на етикетці. Тобто уважно все-таки читати її. Забороняється реалізація через торгівельну мережу нефасованих отрутохімікатів. Раніше для того, щоб знищити жуки, в торгівельній мережі нічого не продавалося. Використовувалося тільки сільськогосподарськими підприємствами. І правдами, неправдами люди брали їх там. Брали на розлив. Зараз це, кажу, все в упакованому вигляді. Наш менталітет такий, нам бажано. Ти йдеш по рядку, кропиш, а ззаді тебе вже жуки гинуть.
не розуміючи того, що чим бистріше гине жук, тим токсичніше ця речовина, яка використовується. І небезпечна для того, хто кропить. Да. Так, через те треба дотримуватися певних правил безпеки. Ну, тепер всі знають, що таке засоби захисту органів дихання. Це маска, респіратор. Всі знають, що таке захист органів шкіри, це рукавички. Знають, що окулярами. У переліку агрохімікатами там чітко розписано період очікування до проведення робіт механізованих чи ручних. Це ми вже говоримо про те, очікування після того, як ти зробив якісь процеси, коли ти знову можеш вийти на цю ж ділянку свою. Ну, в мене вже великий досвід. Раніше контролем залишкових кількостей пестицидів в повітрі робочої зони займалася Державна санітарно-епідемічна служба. І були ручні види сільськогосподарських робіт. Працював цукровий завод, в селах вирощували цукрові буряки, і там значний відсоток було ручної праці. Треба було повірити, прополотими, вносились гербіциди. І в залежності від хімічної речовини, яка використовувалася, був певний термін очікування. Ну, не менше, ніж 7 днів. І от після того, як внесли гербіцид, через 7 днів виїжджала лабораторія на поле, відбирала зразки повітря і визначала концентрацію трутохімікату у повітрі. І якщо він не перевищив граничну допустиму концентрацію, давався дозвіл на початок застосування ручної робочої сили. Провели обробіток буряків у Пастирському. Пройшов дощ, господарство не стало очікувати приїзду лабораторії для взяття проб. І наслідок через півтори години зранку вийшли рівнича бригада полоти, 13 чоловік втратили свідомість. Професійне отруєння трутохімікатами на полі. Чи може таке бути на присадибній ділянці? Може, якщо не дотриматись оцих всіх. А про ті упаковочки, що ви казали, там лише написано, як їх застосовувати, чи от про ці терміни, скільки після цього не можна виходити, теж написано? Є перелік, є інтернет, і можна почитати, тому що в довіднику не написано терміни очікування і клас небезпеки препарату. При реалізації любого пестициду чи агрохімікату, який здійснюється через тригерну мережу, продавці не є фахівцями по застосуванню. Зазвичай людина приходить і питає, а що зараз купляють? А який отут хімікат є ефективним? В цьому переліку кожна фірма розписує, на яких культурах і проти яких шкідників можна застосувати той чи інший препарат. Чи всі види культур декларують? Мабуть, ні. Через те, що це все-таки дорого. І препарат, який зараз дуже популярний, Ампліго, який продається в роздрібній мережі, який ефективний проти короладських жуків, але цим переліком відсутня обробіток картоплі. І продавець не може надати кваліфіковану пораду, на якій культурі застосовувати, який отут хімікат і все. Але слід пам'ятати, що термін очікування залишається для того, щоб вберегти своє здоров'я від можливих наслідків. Правилами застосування на присадибних ділянках та взагалі будь-де. Чи це сільськогосподарське підприємство, чи фермерське господарство, чи одноосібник, повинні не пізніше, ніж за 2 доби повідомити землевласників сусідніх про те, що є намір застосувати агрохімікат.
великі площі. Якщо це от дійсно присадибна маленька ділянка, то сусідів теж треба повідомляти? Так, да, що ви будете вносити, будете травити колорадські жуки, наприклад. Чи траву, наприклад, ви зробляти? Чи траву, чи будете деревами обробляти. Раніше це стримувало застосування сильнодіючих препаратів їхнім запахом. 2,4-деамінасіль – запах такий, що відлякує від поля. Хто пам'ятає, з старшого покоління брали дві чарки хлорофосу на відро води. Дві чарки хлорофосу – це скільки там буде, 100 грам. То зараз норма витрати окремих гербіцидів – кілька десятків грам на гектар. Про що це говорить? Це говорить про те, що токсична речовина мене. Повинні на полях виставлятися таблички про те, що проводиться обробіток. Так само цими правилами 98-го року передбачається, що в межах житлової забудови забороняється використання штангових оприскувачів. А віддаль від житлової забудови до межі використання 300 метрів. У нас вулиця, житлова забудова межує з полем. Що таке штанговий оприскувач? Ну, оприскувач, який виставляє штанги, це був 98-й рік. Це щось велике. Раніше продавався насос, з відра набрав, побризав картоплями. Вже забули про це ми. Зараз електричні ранцеві оприскувачі, аерозольні пушки, які продаються роздрібні торгівлі для населення, штанга по 3 метри кропити. Чим відрізняється штанговий оприскувач на тракторі і цей? На мою думку, обробіток на протязі 10 хвилин, що заїхав витрату, зробив то розчину там 200 літрів на 1 гектар і поїхав, і механізатор сидить в кабіні, а в нових тракторах взагалі із кондиціонерами, із фільтрами, які... Тобто він захищений. Він захищений. А людина, яка вдома все це вносить, там пишуть на пакетику на 10 літрів на 5-10 соток. Та в рази більше використовуються рідинними, бо неможливо таку кількість зробити. Тобто людина набагато довше контактує з цим. Так, і ризик отруїтися більшими домашніх умов. А виростити щось без застосування агрохімікатів в наших умовах зараз неможливо. Особливо зараз, коли підвищена температура, коли достатньо вологими, і всі будуть. То це все ж таки полегшує роботу того, звичайно, хто обробляє ці городи, але ж і ризик викликає, так? Ну, не можна виростити помідори, не обробивши їх від фітофтори. Можна, але вони загинуть. Не можна виростити огірки, якщо їх не кропити. Не можна виростити картоплю, якщо не поборотися із карлацькими жуками. А які ж тоді є обмеження на застосування цих пестицидів та агрохімікатів для сільгоспвиробів? Ну, по-перше, я казав, що є препарати, які дозволені для роздрібної торгівлі населенню, і є, які використовують сільгоспвиробники. То ті, які використовують сільгоспвиробники, там клас небезпеки їхній вищий, їх вдома використовувати заборонено. Яким чином регулюється застосування пестицидів на посівах сільгоспкультур, які є медоносами? Знов таки, є закон прийнятий про бджільництво. Питання застосування агрохімікатів на сільськогосподарських культурах, які є медоносами, також регульовано на законодавчій базі. По-перше, я вже казав, що сільгоспвиробник зобов'язаний повідомити органи виконавчої влади про намір проводити обробіток полів, незалежно, що там росте, не пізніше, ніж за 3 доби до використання даного агрохімікату. Крім того, в цьому повідомленні він повинен вказати, яким методом буде
застосовується агрохімікат, а він може бути наземним, може бути авіаметодом і може додатися, якщо йде полив. Власники пасік повинні бути зареєстрованими. Зареєстровані в органах виконавчої влади, тобто в населеному пункті. Для того, щоб знали, що їх потрібно повідомити. Ті, хто вивозить бджіл на кочівлю, також повинні повідомити органи виконавчої влади. Через те, що сільхозвиробник не володіє інформацією, де чи я стоїть пасіка. Сільська рада знає. І вони шукають різні способи повідомити власників про те, що буде проводиться хімічна обробка ґрунту. Сільхозвиробник в своєму повідомленні обов'язковому порядку вказує, який гербіцид буде використовувати, яка діюча речовина, термін токсичності для людей і для бджіл. Щоб їх просто не випускали в цей час. Обмежують льот. Знов таки, тоді, коли проводиться обробіток сільхозкультур будь-де, чи на присадибній ділянці, чи на полі, слід враховувати температуру. Слід враховувати, що є таке поняття, як інверсія і конверсія. В залежності від температури ґрунту, куди направлені потоки повітря. Якщо це вечірній час, ви спостерігали, що туман лягає в низині, на присадибній ділянці випадає роса, тобто повітря впускається вниз. Днем, коли йде підняття температури, випаровування йде вверх. Тобто, якщо вносити отрутохімікати в денний період, випаровування йде вверх, шанси отруїтися вище. І менша, мабуть, ефективність тих же ж препаратів. Після 25 градусів забороняється взагалі. Тобто спека і денний. Тут, розумієте, тут йде конфлікт. Конфлікт між тим, між природою і часом застосування. Правилами забороняється в нічний час вносити гербіцидами. А температура падає тільки в вечірній і нічний час. Через те сучасні оприскувачі з підсвіткою на штангах, гарне освітлення. Так само є обмеження по вітрові. Якщо швидкість руху повітря більша, ніж 3 метри, проводиться сільхозробіт, проведення забороняється. Ну, крім того, щоб обезпечити. Крім того, коли були великі сільськогосподарські підприємства, там була ціла служба агрохімічна, був агрохімік. Він проводив інструктаж перед виходом на роботу. Люди проходили медичний огляд, можна чи не можна. Через те, якщо людина хворіє, скажімо так, гіпертонією, то ризик використання пестицидів самому на городі. Тобто треба враховувати ще й свій стан здоров'я перед тим. Так, звичайно. А чи здійснюються на даний час перевірки у цих суб'єктів господарювання, які саме транспортують, зберігають пестициди, і який порядок проведення таких перевірок? Ну, будь-які перевірки регулюються законом України про засади державного нагляду у сфері господарської діяльності. Перевірки розділяються на планові і позапланові. То планові вони складаються до грудня місяця, на слідуючий поточний рік. Там визначається дата перевірки, термін проведення перевірки, там не більше 5 днів. Ну, зараніше суб'єкт господарювання знає, якщо він в плані є, наприклад, там, 1 червня до нього прийде перевірка. Перенесення планових перевірок заборонено. Якщо в плані на 1 червня, значить 1 червня. Є позапланові перевірки. Є певні підстави. Вони регулюються цим самим законом, статтею 6. Перевірка позапланова може бути за заявою суб'єкта господарювання. Сам суб'єкт господарювання може замовити перевірку з будь-якою метою. Там отримання ліцензії, причини можуть бути різні. І один із підстав для проведення перевірки є скарга на дії суб'єкта господарювання.
тоді ця перевірка проводиться позапланово, без попередження суб'єкта господарювання, але з дозволу, ну, наприклад, якщо скарга на нашу службу надійшла, то управління Києвом дає дозвіл на проведення перевірку позапланово. Цей статтею передбачається, що перевірка проводиться за наявності документального підтвердження факту завданої шкоди. Чи це природі, чи це людині, чи її правам, чи безпеці держави. Ну і в кінці така, в скобочках написано, за їх наявності. Тобто може перевірити. А взагалі якщо були такі скарги? Так, цей рік було, ну, я особисто приймав участь в розслідуванні 3 звернень громадян на застосування агрохімікатів в населених пунктах, застосування штангових оприскувачів. Скарга є, а доказів про те, що людина щось вносила, немає. Доказати те, що він вносив пестициди, немає. Суб'єкт господарювання, проти якого проводили розслідування, заявив, що він не вносив пестициди, він вносив мінеральні добрива, КАС, підживлював пшеницю. Доказати щось протилежне неможливо. Тому, які, що, які тоді помилки у скаржника виходить? Він не зібрав якісь докази, чи він невчасно повідомив? Ну, доказів немає ніяких. Ну, комісія зібралася, все. Відповідач заявив, що в нього недружні стосунки із скаржником, що той переслідує якісь свої певні мотиви. Тобто дуже важко довести до логічного завершення. Так. Ми поговорили також про отруєння вже пестицидами, як від нього вберегтися. А що робити, якщо, не дай Бог, отруївся? Надання медичної допомоги залежить від того, яка хімічна речовина застосовувалась при проведенні певних робіт. У лікувальній мережі розписаний алгоритм дій лікаря при отруєнні отрутохімікатами. Якщо ви знаєте, що ви отримали отруєння внаслідок застосування пестицидів чи інших агрохімікатів, треба негайно звернутися до лікаря. Через те, що шляхи потрапляння можуть бути різними. Можна випадково випити. Можна попасти на шкіру. Можна попасти на очі. Або просто через органи дихання. Через органи дихання. Я перед цим говорив, що люди знають, що таке респіратор, знають, що таке рукавички, що таке окулярами, що таке спецодяг. Після того, як провели обробіток будь-чого, чи дерев, чи виноградників, чи картоплі, чи помідорів, той одяг, який використовувався, він його треба випрати. Резинові чоботи помити зверху, в тапочках кропити не треба. Ну, це вже так, засоби перестороги, да. Це людина повинна вже навчитися цього. Ну, я думаю, що вже кажу, з того негативного, що є коронавірус, треба шукати позитивні висновки, що нас навчило мити руки, носити маски, рукавички. Ну, так, і захищати органи дихання взагалі і очі, так, свої. Наостанок, щоб хотіла торкнутися теми такої сезонної, це амброзія. Наразі вона цвіте, росте пишним цвітом, скажімо так. Як з нею боротися? Це подарунок Північної Америки, амброзія. Рослина карантинна. Неможливо продати соняшник, якщо він засмічений насінням амброзії. Рослина дуже витривала, дає в середньому 80-100 мільйонів насінин, які дуже гарно проростають, які є величезним конкурентом любих сільськогосподарських рослин, забирає на себе дуже багато поживних речовин, основне води, яка може при засміченні поля знизити урожайність до 70%.
Но, крім цього, оцих ризиків для вирощування сільськогосподарських рослин, є ризик для людей тим, що амброзія є алергеном, притому надзвичайно сильним алергеном, яка може викликати астму людей. Боротися є кілька засобів. Перше – знищення рослини косінням, що є неефективним через те, що… Ну, тимчасовий це засіб, так. Амброзія – надзвичайно пластична рослина. Вона почне давати гілки нижче рівня косіння. І вона оцвітеться і насіється. Є механічні засоби знищення – виривати, що є найбільш ефективним. А також застосування гербіцидів по самих рослинах. Гербіциди, знов-таки, треба від, в залежності від речовин, які там є. Є гліфосати, є амінісолі, які знищують амброзію. Знов-таки, будете звертатися до працівників торгівельної мережі, вони по групах знають, а ви тоді вже до відничку почитаєте, що, яка концентрація повинна бути отрутохімікатів. Ну, наприклад, отрутохімікати на вмістом такої речовини, як гліфосат, то це 6 літрів на 1 гектар. Це діючі речовини. А розводять, ну, наприклад, норма витрати оприскувача в середньому, те, що кропить на полі, це 200 літрів, то 6 літрів на 200 літрів води. Ну, на присадибних все ж таки краще виривати. Так, да, краще виривати до сезону цвітіння. Коли йде бутонізація, от уже зараз амброзія ще не цвіте. Вона йде на рощення вегетативної маси. Тобто поки зараз якраз поки ще вона, ну, скажімо так, не набрала силу, то її можна ще вирвати руками. Якщо набере силу, рослина дуже, дуже сильна. Ну, в смислі, сувка вона до да, землі чіпляється. Да, да. Її можна зламати, ну, на удачку бокові корі гілкими. Тобто дуже важко її ще й винищити. Да, да. Справа в тому, що... Але робити її треба, так? Тому що це велика небезпека. Зверніть увагу, що робиться на обочинах доріг і все. Ну, це вже завдання не да, людей, а міської да, є, влади. Є програми по боротьбі з амброзією, будуть проводити рейди, будуть все. Але поки кожен візьме собі зобов'язання вирвати 100 рослин, ну, наприклад, я кажу, ми. Тобто лише колективною да. відповідальністю ми можемо її знищити, тому що загроза становить для всіх, так. І одні люди хворіють, другі не хворіють. Ті, хто хворіють і мають алергію до амброзії, вони знають, що її треба знищити. Та, але хворіє, ж вони не думає... мають здоров'я фізично до неї да, підійти, да, знищувати, так, да, так? Да. Тому що це для них небезпека ще більше. Такі реалії нашого життя. Тож будемо закликати тоді всіх дійсно з розумом ставитися взагалі до всіх пестицидів, агрохімікатів, так, і особливо, можливо, допомагати в цей сезон, коли перед цвітінням амброзії, все ж таки допомогти своїм співмешканцям по місту і по сусідам убезпечити себе і вирвати 100 кущів хоча б кожен, щоб вирвав, і вже буде набагато менше. Раніше навіть пробували окремих країн премії давати по кількості вирваних кущів. Не знаю. Ну і у нас був підприємець, я пам'ятаю, да. теж він збирав да, посміллі, але ж, на жаль, менше її від цього набагато не стало, розростається. Я вам кажу, 80-100 мільйонів насінин дає один кущ амброзії. Уявіть, скільки його там є. Ну, тому дійсно, щоб боротися, треба як з пандемією, так? Тобто масово і одноразово, і зусиллями всіх. Не одноразово, системно. Системно, так, да, дійсно, правильно. Системно і зусиллями всіх. Є історичний факт. Німеччина колись приймала програму по боротьбі з бур'янами, яка була розрахована на 49 років. В перший рік популяція бур'янів була в перший рік. На 80% знищена. А останні роки боролися з тими 20-ми, і до сих пір буряни осталися. Пристосовується рослина до тих, так само, будь-що ми. Будь-то комари, будь-то карлацькі жуки. Все хоче вижити. Все хоче вижити ми. Нема таких
речовин, які б 100% знищували. Ну, будемо сподіватися так, що ми все ж таки знайдемо розумний дилему між межу між застосуванням і тим, щоб все ж таки було чисто на наших ділянках і доглянуті були рослини і урожаї, люди отримали. І ще я хотів би додати, що при застосуванні гербіцидів сплошної дії рослина не гине зразу. От ви внесли і кажете, не подіяв. Ви зачекайте неділю, дві, і побачите, що як ви покропили, і тургор листя нагнулося. Оце говорить про те, що гербіцид почав діяти. Висохла рослина не раніше, чим, скажу, півтори-дві неділі. Ну, все одно скрізь потрібно читати інструкцію, повернутися до того, що тільки є інтернет, інформація, і дізнаватися чітку перед тим, що робиш. Дякую вам за цю обґрунтовану розмову. І дякую всім, хто поцікавився темою і додивився до кінця. Всього найкращого. Всім бажаю здоров'я. До побачення. До побачення.